З почином був перше і не сам. Голова Хмельницької обласної адміністрації Дмитро Габінет провів виїзний прийом для жителів Летичева та району. До діалогу з людьми покликав відповідних собі посадовців, начальників обласних відомств, Нацполіції, прокуратури та СБУ. Найбільше йшли зі скаргами і не завжди суспільно важливими, а більше особистими – депутати місцевої райради та ОТГ. Але коли до приміщення зайшла ця жінка, писанини було для усіх. І ми стали свідками, по суті, резонансної заяви. Аби не завадити службовому розслідуванню, ми збережемо отриману інформацію. Проте на більшість питань цього дня мав відповісти саме начальник Нацполіції Анатолій Щадило. До роботи його правоохоронців тут, у Летичівському районі, було багато питань. Голова спілки, Летичівська спілка ветеранів АТО, хотіли б поговорити про правовий захист наших атовців. Так, як було декілька випадків, що хлопці постраждали внаслідок вчинення кримінальних дій, і розслідування ведеться дуже довго. Це було 30.05. Я в Синка і обнаружив, що квартирна кража. Кожен раз звертався, визивав їх, вони пішли заяву, написав заяву. А справа, каже чоловік, з місця так і не зрушила. Винних поліція, за його словами, так і не знайшла. Прийти на прийом до себе у Хмельницький запросив усіх скаржників Анатолій Щадило. Обіцяв, винуватців знайдуть. І щоб не сталося, начальників у кріслах Нацполіції у регіонах виправдовувати не буде. Усі питання тепер під його особистим контролем. Не буду зберігати крісла. Якщо будуть нарікання від людей, я їх буду міняти. На жаль, тут за дуже короткий період змінилось 3 начальника поліції. Сьогодні тут очолює місцеву поліцію Онісів Валерій Анатолійович. Були і питання і до його сьогодні. Вважаю, що отакі виїзди правоохоронців, органів влади, місцевого самоврядування, вони дуже потрібні, дуже важливі. Скарги 2018 року, 2019 року, навіть одна скарга була 20-річної давності. Побачив для себе роботу і прокурор області, щоправда, стосовно чого, ще не знає, або ж задумався. Проблематика, яку ми почули, є питання щодо розслідування конкретних кримінальних проваджень, щодо, на думку, опять же, цих скаржників, заявників незаконних рішень. Будемо з цим розбиратись. В будь-якому випадку, коли є проблематика, і я особисто, і мої заступники в обласній прокуратурі приймаємо, ведемо особисті прийоми. Представники найвищої влади в області, передусім правоохоронних органів обласної державної адміністрації, очільники можуть послухати безпосередньо, без сторонніх осіб, проблематику, яка є в кожному районі. Сьогодні люди, багато з них, можуть задати ті питання, які турбують саме них, в контексті розслідування кримінальних проваджень і щодо безпосередньо інших дій, незаконних, в тому числі корупційних, які є на відповідній території. Та якщо вище керівництво області про проблеми людей та депутатів почуло, то як бути з місцевими керманичами? У Летичеві багато зауважень та претензій було до роботи та, на думку депутатів людей, незаконного використання бюджетних коштів головою Летичівської ОТГ Ігорем Тисячним. Але це вже тема для наступного нашого сюжету.